Світлана Співакова – бізнес-леді, професійний дієтолог та спеціаліст з фітнесу. Вирішила зробити фітнес доступним для всіх жінок і створила в Україні мережу недорогих фітнес-клубів. Завдяки цьому понад 40 тисяч жінок стали дбати про своє здоров'я. Видає журнал, веде телепрограму і проводить тренінги для жінок, які хочуть стати щасливими. Світлана Співакова. Ми живемо в незалежній Україні, але незалежність залежить від кожного з нас. Партнер проєкту – партія «Україна майбутнього». Майбутнє починається сьогодні.